У студії Каріна Борисевич. У парі зі мною працюватиме Світлана Магас. Вітаємо. Далі у випуску розповідаємо про такі події. Які обмеження червоної зони діятимуть із наступного тижня у Франківську? Торгово-розважальні центри не можуть працювати, тобто є поняття торгово-розважальні. Це не стосується промислових магазинів з дотриманням санітарних вимог, тільки торгово-розважальні центри. На Прикарпатті сільські голови домовляються про спецрейси. Франківський автобусний парк обіцяє, що може дати рейс, але при умові, що будуть заключені договори з сільськими головами, звідки є маршрути. Це село Довге, село Стриганці, звідки йдуть маршрути. Колишнє приміщення Коломийського шкірвендиспансеру може перетворитися у музейно-виставковий центр. У цьому будинку могло би дуже багато відбуватися різних дій, зокрема, якісь молодіжні навчання. Тобто, навіть там отець сказав мені, що я би могла вокал викладати. Івано-Франківськ із наступного тижня у червоній карантинній зоні. Таке рішення ухвалили вчора на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У червоній зоні забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти та діяльність торгово-розважальних центрів, кафе, ресторанів. Чи діятимуть ці всі обмеження із понеділка в Івано-Франківську, розповість Олександра Берчак. Станом на ранок 28 серпня у двох міських лікарнях 320 осіб з підозрою на пневмонію. Підтверджений COVID-19 у 144 пацієнтів. За останню добу в стаціонари поступив 41 пацієнт. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Марії Бойко, Івано-Франківськ за всіма критеріями підлягає до помаранчевої зони. Введений новий показник, який раніше не рахували, це завантаженість ліжок взагалі усіма пацієнтами із підозрою на пневмонію. Ну, цей показник, власне, він і вивів, я так розумію, дуже багато регіонів, тут тільки помаранчева або червона. Підтверджує тенденцію зменшення кількості пацієнтів з підозрою на ковід заступник керівника Центральної міської клінічної лікарні Олег Ціхонь. Ми спостерігали різкий ріст поступлення в стаціонар якраз десь 3 тижні тому. І на сьогоднішній день, останній тиждень, слава Богу, він вже зменшився. Тому що якщо у нас тиждень тому було 245 хворих в стаціонарі, то зараз є тільки 214. Тобто поступлення вже зараз нам легше працювати. Міський голова Руслан Марцінків не підтримує запровадження червоної зони. Проте під час комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій повідомив, що у місті призупинять роботу дошкільних і шкільних навчальних закладів. Щодо громадського транспорту, то він працюватиме в режимі спецперевезень. Мене також турбує ті обмеження щодо бізнесу. Торгово-розважальні центри не можуть працювати, тобто є поняття торгово-розважальні. Це не стосується промислових магазинів з дотриманням санітарних вимог, тільки торгово-розважальні центри. На жаль, є ресторани, є кафе, тільки можна на виніс. Окрім Івано-Франківська, у червоній зоні опинився Калуш. Також у цій зоні залишаються Коломия, Городенківський, Косівський та Тисманицький райони. Олександра Берчак. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Міський транспорт Івано-Франківська працюватиме в режимі спецперевезень. Користуватися ним зможуть люди, що матимуть довідки із місця роботи. Так сьогодні вирішила міська комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Із подробицями Наталія Олексінко. Зранку до міської ради приїхало кілька автобусів. Таким чином приватні перевізники висловили свій протест проти введення додаткових обмежень, які передбачає червона зона. Серед незадоволених – Віталій Павлів, який працює на 25-му маршруті. Каже, він дотримається карантинних вимог, проте за карантин втратив половину пасажирів, а відтак і заробітку. Якщо до березня заробляв на день 500-600 гривень, то зараз 200-300. Зараз немає заробітку такого, як було раніше попереднім, тому що люди хворіють. І ми дотримуємося всіх санітарних норм, всі в масках нас і забезпечуємо, але ми не хочемо, щоб повністю нас забирали роботу, ми хочемо працювати і годувати сім'ї.
Приватні перевізники Франківська зараз на межі банкрутства. Автобуси виходять на маршрути лише тому, що до карантину встигли зробити запас пального та запчастин. За словами голови спілки перевізників Олега Стахіва, 200 працівників в сфері міських перевезень зараз плачуть близько півмільйона гривень податку. За півроку з цієї сфери звільнилася сотня осіб – і перевізників, і водіїв. Обмежили в кількості пасажирів міська, тоді давайте якісь податки може менше будемо платити, давайте, можливо, ще щось переглянемо. Тобто, ну, не може закон однобоко працювати. З нашого виходу немає. Придеться обзвонити всі асоціації України, розумієте, і разом їхати на Київ, бо у нас просто виходу не буде. Чи сидіти вдома, нічого не робити, чи вже просто страйкувати в Києві? Міський голова Руслан Марцінків каже, що за певних умов приватні перевізники зможуть працювати, поки місто буде у червоній зоні карантину. Громадський транспорт буде працювати, комунальний, приватний, в умовах спецперевезень. Тобто ми таке ухвалили рішення, повідомили поліцію, тому громадський транспорт доїхати до роботи, доїхати у заклади мешканці Франківська зможуть. Наталія Олексієнко, Богдан Струк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Про спецрейси для тисменичан, які працюють в Івано-Франківську, домовляються сільські голови Тисменицького району. Про це телефоном сьогодні розповів заступник голови районної адміністрації Володимир Заник. Нагадаю, із 24 серпня Тисменицький район перебуває у червоній зоні, тому там припинив курсувати громадський транспорт. Про те, як червона зона вплинула на жителів Тисменицького району, розповість Оксана Василик. Лілія Литвин живе у селі Рошнів Тисменицького району. Працює в Івано-Франківську. Зараз на роботу добирається власною машиною. Також підвозить сусідів. У нас тут сполучення йде аж від Довгого села і на Франківськ. Це таке сполучення, що декілька сіл. Ну, вроді вже люди змирилися, може всіх рейсів не було, але багато рейсів було. Я кажу, всі сидячі місця, шофер не брав ніяких лишніх людей, вже всі так пристосувалися, на яку годину хто мав йти. І вже, я кажу, аби, нехай би було так, як було, принаймні. Ну, а це взагалі ні одного автобуса. Ні одного автобуса взагалі немає. А не йдеш на роботу, всі тебе звільняють. В селі Рошнів не зафіксовано жодного випадку коронавірусу, каже сільський голова Богдан Бідочко. Ми попадаємо в якусь таку цікаву ситуацію, що вроді у нас і коронавірусу немає, але ми в червоній зоні. Люди, звісно, мають претензії до влади зразу. Десь є якісь напрацювання, що можливо, що був рейс. Автопарк, Івано-Франківський автобусний парк обіцяє, що може дати рейс, але при умові, що будуть заключені договори з сільськими головами, звідки є маршрути. Це село Довге, село Стриганці, звідки йдуть маршрути. Ну, голови щось на сьогоднішній день не дуже активно цього залучаються, кажуть, що ця процедура дуже складна. Депутат Тисменицької районної ради Руслан Фармус каже, добиратися на роботу з Тисмениці до Івано-Франківська не мають можливості навіть медики. Десь ми вирішили відреагувати і звернулися до виконавчої влади, до міської влади з тим, щоб, можливо, вони розглянули таку можливість, щоб пустили спецтранспорт. Чи це домовилися з перевізниками, чи це дали дозвіл перевізникам. Можливо було залучити там два автобуси і так далі, зробити чіткий графік, щоб люди знали, повідомити це людей, чи в соціальних мережах, чи іншим способом. Заступник голови районної адміністрації Володимир Заник каже, наразі йому невідомо про укладені договори про перевезення між сільськими головами і перевізником. Проте переговори щодо цього тривають. Надано методичні рекомендації всім головам місцевих рад, тобто органам місцевого самоврядування на районі, які також знають цю процедуру, яким чином здійснювати ці пасажирські перевезення. І наразі між ними може бути укладений такий договір. Тисменниці тут інший випадок. Тут, я думаю, так само міська рада мала би з ініціативою вийти, бо в них є інший перевізник, який працював на цьому маршруті. Попередньо з цим перевізником так само була бесіда, він готовий працювати в такому форматі. Оксана Василик, Галина Марійчин, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. На Прикарпатті розблокувало дорогу національного значення Мукачево-Львів. Її два дні поспіль перекривали жителі чотирьох сіл Дзвинянської ОТГ Богородчанського району. Люди вимагали ремонту двох відрізків шляху, що йдуть через їхні села – Космач, Дзвиняч, Краховичі та Росільна. Близько 12-ї до селян приїхав заступник голови обласної держадміністрації Василь Івасик. За його словами, ремонтувати дорогу розпочнуть завтра.
Іван Васильович привіз нам гарантійного листа і запевнив, що роботи розпочнуться завтра о 10 годин. До 10 години має приїхати техніка. Відповідно, ми пішли з ним знову ж компроміс. Люди в черговий раз повірили, але люди настроєні радикально. І тому, якщо в 10 годині немає техніки, в 11 годині ми перекриваємо знову дорогу. За словами заступника голови облдержадміністрації Василя Івасика, на ремонт дороги Криховичі-Дзвиняч надали 5 мільйонів гривень. В суботу техніка заїде і дорога буде на 5 мільйонів відремонтована. Тобто від завтра роботи почнуться? Завтра зранку там почнуться роботи. Там роботи вже почались. Там минулого тижня грейдер прийшов у обочини і з завтрашнього дня ми приступаємо до роботи. Ще є плани в цьому році додатково виділити на цю дорогу. Вона є дійсно пріоритетною, вона розгрузить дорогу на Стрий. Від сьогодні кордони на в'їзд в Україну закриті для іноземців. Такі обмеження діятимуть до 28 вересня. У сусідньому Закарпатті одну іноземку не пропустили сьогодні на контрольно-пропускному пункті Тиса, що на кордоні із Угорщиною. Про це розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Трьох іноземців не пропустили в пунктах пропуску Мукачівського прикордонного загону. Віднині дозвіл на в'їзд в Україну матиме лише певна категорія іноземців. Докладніше дивіться у сюжеті наших закарпатських колег. Іноземцям тимчасово заборонили в'їзд в Україну з півночі 28 серпня, розповідає речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, згідно з рішенням уряду, дозволено, зокрема, пропускати іноземних громадян для проїзду транзитом на два дні. Дозволяється в'їзд в Україну тим іноземцям, які мають постійне або тимчасове проживання в Україні, іноземцям, які навчаються в Україні або мають офіційний дозвіл. Діючий дозвіл на працевлаштування в Україні, також тим, які прямують з метою лікування у нашій державі, членам поїзних бригад, членам екіпажів, водіям вантажних транспортних засобів, які здійснюють вантажне перевезення, особам, яких визнано біженцями або які потребують додаткового захисту, та іншим категоріям відповідно до постанови. Олена Трачук зазначила також, ті іноземці, яким все-таки можна в'їжджати в Україну, повинні мати страховий поліс, який покриває можливі витрати на лікування COVID-19 та обсервацію. Наявність такого страхування перевіряють і на пунктах пропуску Мукачівського прикордонного загону, розповіла його речниця Леся Федорова. Рівняно з тією кількістю громадян, які виїжджають з України, можемо говорити про те, що такого ажіотажу на в'їзд в Україну його і не було. Основна категорія громадян, які виїжджають на територію України, це наші громадяни, які працюють в країнах Європи, які повертаються додому. Нагадаю, для запобігання поширенню другої хвилі COVID-19 в Україні уряд підтримав заборону в'їзду іноземцям, яка мала початися з 0 годин 29 серпня. Проте на позачерговому засіданні 27 серпня вирішили ввести заборону на день раніше. Триватиме вона протягом місяця. Тетяна Мендель, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Наталія Сербен балотуватиметься на посаду міського голови Івано-Франківська у жовтні цього року. Наразі вона є заступницею голови міської організації Української Галицької партії. Кандидатка народилася в Івано-Франківську. У 2014 році брала участь в Євромайдані. Є ініціаторкою руху «Право на гідні пологи» та «Поранені СОС». За даними ЮКонтрол, вона займала посаду директорки у громадській організації «Залізний тризуб». Також була помічницею депутата обласної ради Сергія Адамовича. Наталія Сербен прокоментувала Суспільному, чому вирішила брати участь у виборах. Я належу до політичної партії Українська Галицька партія. Це спільнота, яка останніх 6 років готувалася до виборів в органи місцевого самоврядування. Тому якби логічно, що ми зараз беремо участь у виборах в місті Івано-Франківськ. Особисто мене спонукає те, що я хочу у Франківську зробити конкретні зміни. Тобто я займалася громадською діяльністю, волонтерською і політичною. Тому в мене є конкретні цілі, щоб покращити життя людей і особисто своє. Про заяву Наталії Сербен та її шанси на перемогу політолог Ігор Ткач Суспільному телефоном сказав так.
Кандидатура достойна, але шанси на перемогу дуже малі. І я так розумію, що Наталія, коли кандидує, то перш за все заявляє політичну позицію, перш за все буде вести список, напевно, до міської ради. Але шансів саме для Української Галицької партії і Наталії зараз на те, щоб в цій ситуації, яка є, стати мером міста, є дуже мінімальні. Колишнє приміщення Коломийського шкірвендиспансеру може перетворитися в музейно-виставковий центр. Таке питання планують розглядати на майбутній сесії міської ради. Про це сьогодні розповів голова міста Ігор Слюзар. Проте на це приміщення, що є комунальною власністю, претендує також Римо-католицька громада. Аргументи сторін слухала Ірина Андрієв. Сьогодні після святкової літургії біля Римо-католицького костелу парафіяни обговорюють долю приміщення, що розташоване позаду та колись слугувала резиденцією священника. Один із теперішніх отців костелу, Михайло Яворський, показує копії архівних документів, на яких зображено план обох приміщень. Колишня резиденція будувалася ще у 1902 році, проте за Радянського Союзу вона слугувала пологовим будинком, а до минулого року – шкірвендиспансером. Священник вважає, що ці 900 квадратних метрів є власністю Римо-католицької громади, яка на лічує 600 прихожан. За його словами, про це свідчить сторічний документ. І саме тому церква планує повернути приміщення. При залежному випадку будуть судитися. Була лікарня, ми ще так трохи терпіли, думаю, теж людям допомагає треба. А зараз вже, коли закрилась лікарня, то ми хочемо своє майно забрати назад. Тобто нам немає де дітей вчити, молоді і дорослих, беремо родини, катехізація, то все проводиться і нема де. Діти з гітарами ходять і нема де. У нас зараз є назначений єпископ помічничий на Івано-Франківську Чернівецьку область. Тут, що має жити в нас. Наче митрополит зробив, щоб тут була його резиденція, щоб було легше священникам приїжджати, монахиням з Івано-Франківська, з Черновіць. Все-таки це не до Львова, це ближче. Станіслава Колосенко каже, що її релігійну громаду утискають. За її словами, греко-католикам і православним віддали у власність колишнє радянське приміщення, а римо-католикам власність не повертають. Для того, щоб нам віддали наш костел, з 90-го року, майже рік, старші люди, ми всі лежали під костелом, не пускали меблі, які хотіли ввести, бо там був мебельний магазин. Костел був знищений всередині повністю. І перед костелом стояв мебельний магазин, який ми розбирали своїми руками. І залишилась тільки частина цього. Як бачили ви, там частина цього будинку, вона вже трухлява, їй нема що реставрувати, треба просто розібрати, упорядкувати вхід до костелу. Катерина Трачук поставила свій підпис під поверненням колишньої резиденції. Жінка каже, що її мама відстоювала костел, а вона хоче, щоб цей будинок єзуїтів не замінили новобудовою. У цьому будинку могло би дуже багато відбуватися різних дійств, зокрема, якісь молодіжні навчання. Тобто, навіть там отець сказав мені, що я би могла вокал викладати, чи якісь зустрічі там театральної школи робити. Взагалі, в ідеалі, мені здається, було б дуже добре, якби це теж був відкритий простір. Тобто, я не думаю, що це, коли буде належати нашій парафії, що це буде, як то кажуть, закрито на ключ і все, нікому вхід заборонений. Я думаю, що це буде відкритий простір, де можуть не тільки наші парафіяни, не тільки молодь з нашої парафії. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар пояснює, що в Україні немає закону про реституцію, поновлення порушених майнових прав. Тому це приміщення є власністю громади міста. І передати чи продати його неможливо. Єдиний можливий варіант – оренда. За словами Ігоря Слюзара, пропозиція музейно-виставкового центру вигідна і владі, і бізнесу. Першим звернувся костел до мене про передачу приміщення, але я знаю, що депутатський корпус того не підтримує. І я пояснюю, чому, бо вони ставлять вину громаді, щоб вони не привели у порядок ту будівлю, яку їм подарувало місто в 6-му чи в 7-му році. Це сусідня будівля. Я не отримую це приміщення. Утримання приміщення за бюджетні кошти тягне великих видатків. А приміщення велике. Я його не ремонтую. Воно зберігається. І маємо шанс. Будь-який проєкт, він проєкт, поки його не реалізує. Маємо шанс збільшити потік туристів.
Соціальний проєкт для колишнього шкірвендиспансеру у Коломиї Василь Вашиванюк придумав за місяць карантину. Чоловік розповідає, що створений центр матиме до 40 робочих місць. Попередньо на його реалізацію після дозволу міських депутатів потрібно 10-15 мільйонів гривень та 9 місяців часу. На сьогодні день у нас в колекції більше 10 тисяч ложок є. Це може бути на даний момент найбільша колекція у світі. Я не хочу ще нічого офіційно робити, поки вже, а коли буде відкритий музей, і там в цьому музеї вже тоді чітко виставити і зареєструвати той же рекорд. Хочеться зробити не сам як музей, бо сам музей, приватний музей, сам працювати по собі і жити дуже тяжко буде. Бо ми бачимо, що зараз державними робиться. А от коли приватний музей, він буде не як музей, а громадський простір, в котрому там будуть ще інші допоміжні, там все, і виставочні зали, і конференційні зали. Так, і будуть якісь магазинчики, де будуть продавати, мати можливість продавати місцеві виробники місці різної сувенірної продукції. Зрозуміло, що якесь кафе, і там і будуть так само і гуртки для дітей. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Це поки всі новини. У студії працювали Каріна Борисевич та Світлана Магас. Вдалих вам вихідних та бережіть себе.